На Хрещатику я вже з'ясувала, як українці ставляться до того, аби повернутися до теми Криму у нормандському форматі за 4 місяці. Більшість із них взагалі не вірить у те, що Росія так легко піде з півострова. Ну а тепер настала черга питати в нардепів. Я думаю, що немає такої загрози в тому, що хтось, не дай Боже, забуде наш Крим. Ми не можемо розглядати ніякий особливий статус Донбасу, ніякий інший документ, якщо в ньому не буде прописано теми Крим. Не можна відділяти питання Донбасу від питання Криму на геополітичному рівні. І чим більше ми будемо їх відділяти, тим менше шансів, що ми повернемось до кримського питання. Перенесено на 4 місяці. Що це означає, які це проекти, які рішення, ми не розуміємо. Я не розумію, як Зеленський, як його команда взагалі збирається чи не збирається, і яким чином повертати Крим до складу України. Це мав робити і попередній президент, і нинішній президент. Вважаю, що питання Криму знову ж таки стоїть збоку, але не стоїть в пріоритетах. Ми будемо тиснути далі на владу для того, щоб Крим і не тільки на владу, будемо вимагати цього від наших партнерів, щоб Крим ні в якому випадку не зійшов з порядку денного. А вам теж деінде не вистачило конкретики? Почекайте. Деякі депутати цікали від мене, коли чули про тему Криму взагалі. Казали, що не мають часу. І це враховуючи те, що вони перед цим давали 15-хвилинні інтерв'ю іншим журналістам. Для кримсько-татарського каналу буквально хвилину. Вибачте, мені проголосувати треба. Отакі от думки в наших нардепів. Вірити їм на слово чи ні – вибір за вами. Мілена Муць, спеціально для телеканалу АТР.